2 роки керівник благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко намагалася отримати від міста приміщення, де могла б комфортно розміститись організація. При фонді функціонує танцювальний колектив, де діти навчаються абсолютно безкоштовно. Їх займається вже близько 70, і постало питання зберігання концертного реквізиту та костюмів, а також облаштування швейної майстерні. 2 роки тому Валентина Ткаченко вперше зібрала необхідний пакет документів, аби отримати приміщення для фонду. Правди заради, треба сказати, що їй доволі швидко запропонували перший варіант – напівзруйновану будівлю без комунікацій, вікон, дверей та з проваленим дахом. Сотні тисяч гривень необхідних на ремонт у жінки в кишені не знайшлось, тому вона вимушена була відмовитись від такої щирої пропозиції міста. І от нещодавно депутати вкотре проголосували за виділення іншого приміщення. Зовні виглядає воно не настільки плачевно, як попереднє. Втім, і тут Валентину чекали сюрпризи. Немає світла. Когда нам выдавали договор в исполкоме, нам сказал, что он был, ищите, откуда они подключались, ну или идите в облэнерго. Пришли мы в облэнерго, нам сказали, что был акт на отключение и все. То есть, а когда уже вышел как бы непосредственно электрик, да, от них по заявке, что мы просим заключить договор на поставщение света, то оказывается здесь вырваны провода и снят счетчик. Вартість тільки проєкту від «Обленерго» коштує 3,5 тисячі гривень. До цього треба додати ще вартість матеріалів, лічильника та робіт по встановленню. Крім того, в усій будівлі немає опалення, а вікна у виділених приміщеннях виглядають сумно. Деревом це вже назвати важко. Тепло вони не триматимуть. Плюс до витрат – встановлення нових. Цікаво те, що згідно плану, який продемонстрували жінці, фонду виділили 2 кімнати з коморою та ще одну, яка розташована через коридор загального користування. По факту з'ясувалося, що останню фонду не дали, а замість неї запропонували саме цей коридор. Поки весь реквізит фонду зберігається у Валентини вдома, хотілося б переїхати в омріяне приміщення якнайшвидше, але для цього необхідно все облаштувати. Это нужно определенные стойки и полки для того, чтобы развесить и разложить костюмы. Да? Декупаж, коробки и все необходимый инвентарь, который хранится, должен быть в определенных полках. Определенные как стоечки, либо там палки, на которых можно было уже разгладить и развесить костюмы однозначно. Должен быть большой раскроечный стол. Потому что без него, к сожалению, сами знаете, никак. То есть он не тоже внимание не квартиру, для того, чтобы можно было разложить хотя бы частично ткань, да. И обратно же, это в основном все. И есть вот кладовая, где обратно тоже нужно сделать полки. Тож, якщо у когось виникне бажання допомогти фонду, на базі якого виховують дітей із багатодітних, малозабезпечених сімей, дітей з обмеженими фізичними можливостями, то приєднуйтесь. Будь-яка допомога не буде зайвою. Марія Савицька, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.